Вітаю, час новин, файного ранку. На Тернопільщині проголосувало 66% виборців. Це дані на 20-го годину 31 березня. У виборчому окрузі номер 163 в Тернополі проголосували понад 111 тисяч осіб із 176 тисяч виборців. Явка виборців становить 66%. Про це повідомив голова окружної виборчої комісії Василь Михальський. У 164-му окрузі, який охоплює місто Кременець, частину Кременецького району, а також Збаразький, Лановецький, Підволочиський та Шумський райони, проголосували понад 108 тисяч із 165. 500 виборців, а це понад 65%, повідомив голова окружної виборчої комісії Євген Шеремет. У 165-му окрузі, куди входить три виборчі дільниці Тернополя, це місто Бережани, Зборівський, Козівський, Підгаєцький, Тернопільський, Бережанський райони та частина Кременецького району, проголосували понад 115 тисяч із 178 тисяч виборців, це 69%, повідомила голова окружної виборчої комісії Ольга Лучка. В окрузі номер 166, до якого входить Бучацький, Гусятинський, Монастириський та Теребовлянський райони, проголосували майже 108 тисяч виборців із 163 тисяч. Це 66%, повідомила голова окружної виборчої комісії Степан Андрюк. У 167-му окрузі, який охоплює місто Чортків, Борщівський, Заліщицький, Чортківський райони, а також всі дільниці закрилися вчасно. Порушень не зафіксували, повідомив голова окружної виборчої комісії Іван Маковський. За його словами, в окрузі проголосували майже 92 тисячі із 145 тисяч виборців. Це майже 64%. Тридцять березня в Україні відбувся перший тур виборів президента. За даними національного екзитполу, у другий тур виходять Володимир Зеленський та Петро Порошенко. Остаточні результати до 10 квітня має оголосити Центральна виборча комісія. Другий тур голосування відбудеться 21 квітня. Поступило повідомлення від жителя села Яргорів, це Монастирський район, нібито значить, на дільниці в цьому селі невідомі здійснюють підку виборців за одного з кандидатів на вході в приміщення, в якому проходить голосування, роздають 1000 гривень і просять проголосувати за одного з кандидатів. Під час виборів президента України поліцейські відкрили одне кримінальне провадження на Тернопільщині на одній із виборчих дільниць, як ви вже чули, Тернополя. Чоловік зробив селфі із бюлетенем в кабінці для голосування. Фото виклав в соцмережу, де продемонстрував, за кого із кандидатів президенти віддав свій голос. Правоохоронці встановили особу чоловіка, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, поліцейські відкрили кримінальне провадження за статтею 159 Кримінального кодексу України «Порушення таємниці голосування». Загалом за 31 березня до поліції області надійшло 47 повідомлень про порушення виборчого законодавства. Серед них відсутність у списках виборців 12, несвоєчасне відкриття виборчих дільниць 6, незаконна агітація 6, непорозуміння із членами дільничної виборчої комісії 5, фотографування на виборчих дільницях 5 разів та проведення соціологічного опитування 3 рази. Про це розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Володимир Зеленський, Петро Порошенко та Юлія Тимошенко – трійка лідерів на виборах президента України, згідно з результатами національного екзитполу. Їх провели три соціологічні компанії – фонд демократичні ініціативи імені Кучерєва, Київський міжнародний інститут соціології та Український центр економічних і політичних досліджень імені Разумкова.
Найбільше голосів опитаних має Володимир Зеленський – 30,6%. Далі йде Петро Порошенко, у нього 17,8% голосів. На третьому місці лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко, вона має 14,2% голосів. На четвертому Юрій Бойко, співголова партії «Опозиційна платформа за життя» – 9,5% голосів виборців. На п'ятому місці голова Координаційної ради партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. Він здобув 7,1% голосів. На цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 7:30.